Шановні колеги, у цій зустрічі хочемо ознайомити вас із особливостями посібника з математики для першого класу авторів Мирослави Козак і Ольги Корчевської. За браком часу зупинимося лише на деяких особливостях, які вирізняють наш посібник серед інших, які є в освітньому просторі. Перший. При вивченні нумерації чисел від 1 до 10 тут велику увагу приділено складу числа з двох менших, оскільки склад числа лежить в основі табличного додавання і віднімання. Під час вивчення складу кожного числа ми вчимо учнів співставляти вираз на додавання, який треба обчислити, з відповідним випадком складу числа, і таким чином знайти результат дії додавання без використання наочності. Наприклад, розглянемо додавання на основі складу числа 7. Щоб обчислити вираз 5 плюс 2, учні знаходять цей випадок на одному з автобусів і з'ясовують, що 5 і 2 – це склад числа 7. Отже, якщо до числа 5 додати 2, одержимо 7, або 5 плюс 2 дорівнює 7. Такі міркування використовують при розгляді складу кожного числа. Другою відмінністю є те, що перед темою таблиці додавання і віднімання посібник містить тему додавання і віднімання на основі складу чисел 2-10. Метою цієї теми є повторення всіх випадків додавання в межах кожного числа і ознайомлення із випадками віднімання. Наприклад, тема додавання і віднімання на основі складу числа 6. Щоб обчислити вираз 6 мінус 4, учням пропонується зразок міркування. 6 – це 4 і скільки? 6 – це 4 і 2. Отже, якщо від числа 6 відняти 4, то буде 2. Або 6 мінус 4 дорівнює 2. Так учні обчислюють всі випадки віднімання в межах кожного числа. Після цього йде тема таблиці додавання і віднімання в межах 10. У ній на основі наочності систематизуються всі випадки додавання і віднімання, з якими учні працювали раніше. Розглянемо таблиці додавання і віднімання числа 3. Учням пропонується завдання. Допиши рівності за малюнком. Поміркуй, як можна скласти таблицю віднімання з таблиці додавання, не використовуючи малюнок. Прочитай кожну рівність на додавання і відповідну її рівність на віднімання. Засвоєнню таблиць сприяють вирази на дві дії, перша з яких стосується випадку даної таблиці і результат якої на декілька секунд затримується у пам'яті учня під час виконання другої дії, що мимоволі сприяє засвоєнню табличних випадків. Як показує практика, така організація роботи сприяє успішному засвоєнню учнями таблиць додавання і віднімання. Таблиці вивчаються впродовж тривалого часу, під час якого розпочинається підготовча робота до ознайомлення із задачами. Наступною відмінністю нашого посібника від інших є сам підхід до формування вмінь учнів розв'язувати задачі. А саме, тривала підготовча робота, в процесі якої учні осмислюють зв'язки між даними числами і шуканим у задачній ситуації, на основі якої обґрунтовують вибір дії. Ці вправи мають форму задачі, але вони не є задачами, оскільки в них шукане не є заховане. Його можна знайти шляхом перелічування, а в задачах шукане завжди заховане. У посібнику в таких вправах використано перехід від сюжетного малюнку до схематичного при допомозі кружечків. Наступними підготовчими вправами є вправи, які містять запитання, які допомагають учням вибрати дію. Скільки котиків зібралися біля миски з молоком? Скільки котиків підбігає до них? Котиків разом стане більше чи менше? Обґрунтуй, знак якої дії потрібно поставити в
цій рівності. Складе рівність про котиків і запиши її. Скільки жабенят сиділо на листку спочатку? Скільки жабенят стрибнуло у воду? Якщо три жабенятка зістрибнуло, то на листку їх стало більше чи менше? Запиши рівність і обґрунтуй, знак якої дії потрібно поставити. Після тривалої підготовчої роботи йде ознайомлення із задачею, її структурою та етапами роботи над нею. Наприклад, робота над першою задачею на знаходження суми. Задача. На одній тарілці 4 помідори, а на другій 2. Скільки помідорів на 2 тарілках разом? До задачі є малюнок, але знайти відповідь шляхом перелічування не можна, бо шукане тут заховане. На цьому уроці учні ознайомлюються із умовою задачі, із запитанням. А також учні повинні засвоїти. Щоб відповісти на запитання задачі, потрібно обрати дію і скласти рівність. Тут наводиться зразок обґрунтування вибору дії. Якщо об'єднати помідори на обох тарілках, то разом їх стане більше, тому слід вибрати дію додавання. Наступними кроками є розв'язання задачі і відповідь. До перших задач кожного виду пропонуються доцільні завдання і запитання, які сприяють вибору дії розв'язання задачі. Ось, наприклад, задача на знаходження різниці – решти. У Тетянки було 6 кульок. 2 кульки луснуло. Скільки кульок залишилося у Тетянки? Робота над задачею. Розкажи умову задачі. Про що запитується в задачі? Якщо 2 кульки луснуло, то кульок стало більше чи менше? Якою дією потрібно розв'язати задачу? Запиши розв'язання задачі та відповідь. У роботі над задачами нового виду посібник часто пропонує її короткий запис та схему. Схема більш абстрактно відображає зміст задачі, ніж короткий запис. Це сприяє у наочненню зв'язків між даними числами і шуканим і сприяє усвідомленню структури задачі. Учні читають задачу і співставляють її зміст зі схемою. Вчитель проводить бесіду. Що означає число 4? Число 3. Розкажи умову задачі. Про що запитується в задачі? Що означає на 3 більше? Якщо у другій нірці кроликів стільки само, скільки в першій, та ще 3, то яку дію потрібно обрати? Запиши розв'язання та відповідь. Дай повну відповідь на запитання задачі. Щоб розвинути вміння учнів розв'язувати задачі, посібник пропонує різні види творчої роботи. Наприклад, склади за малюнком задачу і розв'яжи її. Вчитель проводить бесіду. Розкажи, що ти бачиш на малюнку. Склади умову задачі та запитання до неї. Обґрунтуй вибір дії. Запиши розв'язання та відповідь. Ми старались, щоб малюнки були цікавими і доступними розумінню. Так, на цьому малюнку показано, що 7 варяників кіт уже з'їв. Розглянемо ще один вид творчої роботи. Скласти задачу за коротким записом. Обґрунтуй вибір дії. Ще один вид творчої роботи. Склади умову задачі до даного запитання. У посібнику є багато інших видів творчих завдань і цікавих вправ. Але за браком часу ми ознайомили вас тільки з деякими. При такій організації роботи задача для учнів перестає бути загадкою, а предмет математики – тяжким. Учителі, класи яких працюють за нашими підручниками і посібниками, повідомляють, уроки математики стали для їхніх учнів улюбленими. Дякуємо вам за увагу і запрошуємо вас до перегляду нашого посібника.